Російські війська 18 лютого обстріляли Куп'янський і Чугуївський райони Харківської області. Як повідомив голова Харківської ОВА Олексій Нігубов, російський обстріл у селищі Ківшарівка поранив двох людей, які на момент обстрілу перебували на дворі. Це 57-річна жінка та 53-річний чоловік, обох госпіталізовано. Також окупанти обстріляли ще й місто Вовчанськ. Там російський снаряд влучив у приватний будинок. Загинув цивільний чоловік.